Вітаю в ефірі новини на відкритому. І для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. Наші журналісти вже готові розказати вам про головні події четверга. Адвокат вкотре не з'явився до суду, а обвинувачений відмовився говорити без захисту. У Дніпрі знов перенесли засідання у справі про наїзд вантажівки на 8-річного хлопчика. Чорна п'ятниця по-українськи – це рай для шопоголиків чи тотальне ошуканство? Дістатися небес. Студенти Дніпра розробляють справжні ракети і мріють долетіти до космосу. Некомфортна температура позначається на результатах ватерполістів. У Дніпрі юнацький чемпіонат України з водного пола проходить у холодному приміщенні. І тепер про це та інше більш детально. Вкотре перенесли. У Кіровському суді Дніпра знову не відбулось підготовче засідання у справі наїзду вантажівки на дитину. Адвокат водія не з'явився, а обвинувачений відмовився щось коментувати без свого захисника. Адвокат потерпілої сторони вважає чергову неявку колеги навмисним затягуванням справи. А батьки постраждалого хлопчика побоюються. За 2 роки строк давності справи спливе і її просто закриють. Адвокат обвинуваченого повідомив телефонограму, що він знаходиться в іншому судовому процесі, в іншому суді. Однак немає адвоката обвинуваченого, в зв'язку з чим ми відкладемо судове засідання. Звісно, є певні стратегії, тактики захисту. Вони є різні, і в тому числі вони можуть полягати в тому, щоб затягувати максимально процес, враховуючи те, що є таке поняття, як строк давності притягнення до кримінальної відповідальності, які в цій справі за тією правовою кваліфікацією, яка є на теперішній час, а це частина перша статті 286 Кримінального кодексу України, вона складає 3 роки. Год у нас не стоїть ні одного засідання, це до смішного, тобто як це відбувається, не явився адвокат, не явився сам підозрюваний по очереді. В течение года судья говорит, ну тогда переносим. И это можно делать бесконечно на протяжении 3 лет. Получается, что можно безнаказанно совершать подобные преступления, сбивать детей и женщин на пешеходном переходе на зеленый, и дальше уже продолжать садиться, продолжать на следующий день рейс. И эта компания, да, свою деятельность абсолютно безнаказанно. Нагадаємо, у вересні 2020 року на перехресті вулиці Титова та проспекту Поля фура приїхала 8-річного Давида. Дитина разом з мамою переходила пішохідний перехід, як за рогу виїхала фура. Вантажівка переїхала дитині ноги, водій з місця аварії зник. Журналісти відкритого телефоном сконтактували з кермувальником фури. Чоловік своєї провини не визнає. Ні, я себе винним не вважаю, я вважаю, що це нещасний випадок. Ніде не порушив правила дорожнього руху. Я свої права буду відстоювати. Хлопчик через аварію загинув, а водійка, яка його збила, вийшла на свободу. Обласна прокуратура в апеляційному суді Дніпра оскаржує рішення суду для винуватиці ДТП поблизу Братського. Нагадаємо, трагедія сталася у квітні. Водійка «Пежо» на швидкості понад 90 км на годину збила на нерегульованому пішохідному переході 2 дітей. Хлопчик помер у лікарні, дівчинка вижила, хоча й отримала тяжкі тілесні ушкодження. Суд засудив жінку до 4 років позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки. Та на 3 роки позбавив її права керувати транспортом. На суді винуватиця аварії стверджувала, її автівка рухалася лівою смугою, а правою – вантажівка. Саме через фуру водійка і не помітила дітей на дорозі. У суді вона визнала провину та оплатила лікування постраждалих дітей. Їхні батьки попросили суддів призначити обвинувачені покарання без позбавлення волі. Вимагаємо повернути будівлю Дніпровського поштампу до державної власності. Таку позовну заяву спрямувала до суду Центральна окружна прокуратура Дніпра. Це нерухоме майно перебувало на балансі держпідприємства «Укрпошта». У 2017 році воно стало акціонерним товариством і зареєструвало право приватної власності на об'єкт. Натомість будівля поштампу – пам'ятка історії та архітектури місцевого значення. Вартістю понад 93 мільйони гривень. Тому прокуратура вимагає визнати акт передання майна до статутного капіталу акціонерного товариства «Укрпошти» недійсним, скасувати державну реєстрацію права власності та зобов'язати відповідача повернути будівлю державі.
За 3 роки шлюбні шахраї збагатилися на 150 тисяч доларів. Контррозвідка СБУ ліквідувала схему легалізації іноземців з країн із підвищеними терористичними ризиками. Зокрема, у Дніпрі проживання вихідців з Близького Сходу узаконювали через фіктивні шлюби з українцями. Крім того, їм забезпечували прискорену перевірку міграційними органами та видачу відповідних дозвільних документів. Пакет паперів на постійне проживання під ключ обходився замовникам у 3,5 тисячі доларів. Організували незаконну оборудку 2 іноземців та 2 громадян України, вихідців із країн Кавказького регіону. Потенційних клієнтів, які бажали отримати українське громадянство, підшукували у соцмережах та місцевих етнічних громадах. Отримавши замовлення, українські партнери підбирали у власній базі даних кандидатури громадянок України, які за матеріальну винагороду давали згоду на укладання фіктивних шлюбів з іноземцями. Надзвичайники врятували матір з дитиною. 25 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у 16-поверховому будинку на Запорізькому шосе у Дніпрі. Там на 8-му поверсі зайнялася трикімнатна квартира. У сусідніх оселях вдома були пожильці. Сейчас будем ставить автолестницу. Проезд усложнен припаркованными автомобилями. Звенок и ДЗС через подъезд пошли в разведку. Один человек на лестницу, да? Да, еще, еще! Чувствовала запах гари в своей квартире, я проверила, выключала все удлинители, а потом я поняла, что это из входной двери. Я приоткрыла и увидела, что там полно дыма и темень. Я позвонила в пожарную, и буквально через минуту-две приехала пожарная, одна, потом вторая, потом третья, скорая и полиция. Мне постучали в дверь, я заложила дверь мокрыми тряпками, ребенка вывела на балкон, а потом мне постучали в дверь, ребята, вот спасатели, сказали, что необходимо выйти в целях безопасности. И нас з ребенком вивели на вулицю. Цій жінці та її дочці госпіталізація не знадобилась. А ось мешканців сусідньої з погорільцями квартири 60-річного чоловіка та 18-річну дівчину доправили до лікарні. Попередній діагноз – отруєння чадним газом. Майже 17 тисяч недужих на ковід зареєстрували за останню добу в Україні. Ушпиталили понад 3400 інфікованих. Водночас одужали практично 29 тисяч українців. Найбільше коронавірусних хворих у столиці – Запорізькій, Львівській, Донецькій та Дніпропетровській областях. У нашому регіоні підтвердили 893 нові випадки корони. У МОЗ кажуть, ситуація з поширенням коронавірусу стабілізується. Проте треба діяти на упередження. Тому на останньому засіданні уряду посилили вимоги до вакцинації у жовтих зонах епіднебезпеки. Раніше сертифікат про вакцинацію потрібен був лише у червоній зоні карантину. Тепер його вимагатимуть і в жовтій. У жовтому рівні епідемічної небезпеки громадські заклади, заклади культури, спортзали, ресторани тощо можуть працювати за умови вакцинації всього персоналу принаймні однією дозою або наявності негативного тесту чи сертифікату про одужання. Це ж правило стосується і прийому відвідувачів. Останні повинні бути вакциновані принаймні однією дозою або мати сертифікат про одужання чи негативний тест. Також змінено термін дії жовтого сертифікату. Жовтий – це підтверджував проведення як мінімум одного щеплення. Він буде становити 30 днів. Раніше він був чинним 120 днів. Практично століття без ремонту. У Дніпрі оновлюють 122-ту школу. Підрядники обіцяють усучаснять усе – від парт до покрівлі, а також замінять комунікації. Який вигляд школа матиме після ремонту – дивіться далі. Хотим увидеть что-то именно такое классное, что, может быть, нас заинтересует, именно что там будут дети приходить новые учиться, и будут приходить здесь из районов, и, может быть, и будут сюда приезжать разные люди, дети, і будуть тут учитися. Нарешті ремонт. Учні 122-ї школи Дніпра ніяк не дочекаються завершення реконструкції школи. Заклад, де навчаються 500 школярів, не оновлювали з моменту будівництва. А це практично століття. Наша школа, я навіть не пам'ятаю, коли її останній раз ремонтували. Ремонтували, я училась в старших класах, а я випустилась в 82-му году. Вот, там, по-моєму, вони міняли кришу. Ну так, звісно, нічого особо не робилось. Все красилось. Там подкручувалась, какой-то косметический ремонт был. Конечно, капитального никогда не было.
хотелось бы, да, чтобы ее обновили капитально, поменяли мебель, мебель тоже старая, поменяли, особенно отопление у нас поменяли, у нас очень холодное, неправильно сделано отопление, некоторые классы холодные, некоторые теплые, вот, ну, все-таки, чтобы ее привели в божеский вид, чтобы дети могли комфортно учиться. У школі вже термомодернізували фасад, згодом встановлять металопластикові вікна, зміцнять фундамент та закуплять нові меблі. Кровля йде з повною заміною всіх абсолютно матеріалів, за ісключенням стропільних систем, тому як вони знаходяться в нормальному стані. Отоплення, каналізація, електропроводка. Всі абсолютно комунікації будуть нові. Учні розповідають, раніше навчалися у прохолодних класах. Тепер у школі буде тепло, обіцяють чиновники. Буде зроблений капітальний ремонт основної будівлі, буде благоустрій території, буде пришкільний новий стадіон. Тобто робиться все для того, щоб наші діти навчалися в сучасних європейських умовах, таких красивих, гарних, світлих школах і з задоволенням ходили сюди, і навчалися, і отримували знання. Поки в одній частині триває ремонт, діти навчаються в іншій частині закладу. Сучасну, теплу та затишну школу учні сподіваються побачити вже 1 вересня 2022 року. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Дістатися до небес прагнуть молоді дніпровські винахідники, які проєктують і розробляють справжні ракети на базі ДНУ імені Гончара. За 3 роки існування проєкту «Студентська ракета» вже здійснила 6 запусків. Останній успішний політ надлегкої ракети на 6,5 кілометрів відбувся на полігоні Павлоградського механічного заводу. Для цього навіть закривали небо. Над ініціативою хлопці та дівчата 3 факультетів і коледжу ДНУ працювали 2 роки. Наступна їхня мрія – досягнути лінії кармана і доправити супутник на навколоземну орбіту. Це літні кадри запуску ракет, які дніпровські студенти зробили самостійно. Надлегкий космічний апарат здіймається на 6,5 тисяч метрів. Але успішному польоту, кажуть розробники, передувала копітка та тривала робота. На проєктування ракети, виробництво деталей і механізмів та експериментальні випробування витратили не один місяць. Найскладніше – це креслення двигуна. Більшу частину приспособлення і технологічної оснастки нам приходиться робити самим, що с одной стороны, увеличивает срок проектирования и изготовления ракет, но с другой стороны, дает нам неоценимый опыт в создании ракетных комплексов. Студентські космічні апарати злітали з полігону Павлоградського механічного заводу. Щоб здійснити запуск, отримали низку дозволів, зокрема в держустановах. Розробники говорять, їхній останній запуск – нині рекорд серед країн СНД за висотою підйому надлегких ракет. На аеронавигаційній карті України єдине місце, де по определению можно закрывать небо до космоса. Мы впервые закрывали его полностью, все эшелоны до космоса. Это было действительно впервые. Насколько мне известно, до этого никто вот за прошедшие 30 лет этого не делал. Свої космічні апарати студенти розробляють та виготовляють у стінах ДНУ. Для цього там облаштований цілий комплекс спеціальних лабораторій для створення надлегких ракет. Наприклад, ось такі необхідні для космічних конструкцій деталі, які витримують навантаження, друкують на 3D-принтері. Ця частина, сегмент, вставляється в корпус ракети во время того, як ракета виходить на нужну висоту. Этот сегмент открывается, выбрасываются микроспутники с помощью того, что там находятся эластичные ложементы, они выбрасывают, получается, микроспутники конденсат. После того, как все это отработало, открывается парашютный отсек, выбрасывается парашют, и ракета аккуратненько приземляется. Проєкт «Студентська ракета» на базі вишу існує вже 4-й рік. Команда з понад 20 студентів проводить в лабораторіях по 4 години щоденно, створюючи саморобні, але справжні ракети з двигунами на ракетному паливі, бортовими комп'ютерами та парашутними системами порятунку. Композиційні матеріали, вони повсімісно приміняються в авіаційній ракетно-космічній техніці. Вони легші, вони добре переносять термічні нагрузки. І, собственно, із таких ручних стекловолоконних корпусов ми мотали отакі от у нас двигателі, наприклад, були. Розробники ракет розповідають, не всі їхні випробування були вдалими, проте вони не здавалися. А останні результати надихають працювати далі. У планах космічні апарати з висотою польотів від 80 кілометрів. Студенти мріють досягнути лінії кармана, межі між атмосферою та космосом, і доправити супутник на навколоземну орбіту на висоті 100 кілометрів. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
майстер-класи, вебінари, профорієнтаційні уроки – все це на Всеукраїнському тижні професійної освіти, який проходить онлайн з 22 по 26 листопада на офіційній сторінці Міносвіти у Фейсбук та на Ютуб. Спеціалісти різних сфер презентують свої освітні послуги. Організатори заходу – Міністерство освіти і науки спільно з роботодавцями, міжнародними партнерами, регіональними центрами зайнятості та центрами профтехосвіти. Як обрати професію мрії? Сьогодні у студії відкритого розкаже начальниця управління науки вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Любов Кравченко. Вітаю вас. Тож розкажіть нам, будь ласка, тиждень профтехосвіти добігає кінця. Що це за захід і для чого його проводять? Основною метою даного тижня є, звичайно, популяризація системи професійно-технічної освіти, а також надання інформації широкому загалу людям про можливості осіб, які отримують професійну освіту, які отримують професійні кваліфікації для своєї самореалізації на ринку праці. Родзинкою цього тижня у Дніпропетровській області є те, що ми підготували і оприлюднили для громадського обговорення стратегічний план розвитку системи професійно-технічної освіти Дніпропетровської області до 2027 року. Він оприлюднений на офіційному сайті обласної державної адміністрації, і я зараз хочу звернутися до всіх наших партнерів, до стейкхолдерів і просто до громадян, яким не байдуже система професійно-технічної освіти. Будь ласка, долучайтеся до громадського обговорення для того, щоб ми спільно з вами змогли вибрати найбільш необхідні чинники для потреб нашої системи професійно-технічної освіти. Як популяризувати профтехосвіту і разом з тим робітничі професії? Адже практично всі випускники шкіл намагаються йти у виші, стають офісними клерками, а на ринку робітничих професій зазвичай голод. Представники закладів, учні, студенти презентують свої професії на своїх офіційних сторінках в дуже цікавому і незвичайному форматі. Заклади освіти презентують свої можливості. В Дніпропетровській області функціонує 32 навчально-практичних центри новітніх технологій. І всі ці центри було презентовано на цьому тижні. Були проведені зустрічі і обговорення з роботодавцями про потреби ринку праці. І сформовано на наступний рік уже потребу ринку праці у кількості більше ніж 10 тисяч вакансій за різними напрямками економічної діяльності. Скільки закладів профтехосвіти працює в нашій області? На сьогодні в області функціонує 53 заклади професійно-технічної освіти, у яких можна здобути понад 200 професій. Які спеціальності в них можна отримати і, можливо, які найпопулярніші? Ми склали рейтинг топ-20 професій, які є найпопулярнішими на ринку праці і які можна здобути у наших закладах професійно-технічної освіти. Серед таких професій – тракторист-машиніст сільськогосподарського профілю, слюсар-ремонтник, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, продавець продовольчих непродовольчих товарів, маляр, перукар, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, кравець, електрослюсар, адміністратор, касир торговельного залу, верстатник широкого профілю. Як правильно професійно зорієнтувати дитину? Адже у шкільному віці не всі чітко знають, розуміють, ким хочуть бути, тому змінюють професії дуже часто. От як зорієнтувати? Крім того, що такі заходи ми проводимо серед дітей шкільного віку, ми проводимо їх також і серед батьків. Для цього ми, звичайно, проводимо заходи спільно з роботодавцями, спільно з обласними центрами зайнятості. Ми залучаємо сюди психологів. І, звичайно, найголовніше – це коли уже йде період вступної кампанії. В кожній приймальній комісії обов'язково працює психолог закладу, який до того, як дитина обирає собі професію, проводить з ним співбесіду, проводить тестування на професійне орієнтування. Дякую вам за відповіді. Я нагадую, що в Україні до 26 листопада проходить Національний тиждень професійної освіти. На ньому спікери розповідають про різні професії, діляться досвідом та ідеями. Про це у студії відкритого розказала начальниця управління науки вищої та професійної технічної освіти Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Любов Кравченко.
Скупити все – таке гасло шопоголіків, а ще покупців найшаленішого дня року – Чорної п'ятниці. В останню п'ятницю листопада аналітики спостерігають різкий стрибок продажів. Активізуються шопоголіки по всьому світу, але найбільше у Європі та Північній Америці, свідчить статистика. Любителів скупитися у день тотальних знижок в Україні теж чимало. Підігрівають активність покупців привабливі гасла. Магазини обіцяють товари ледь не за безцінь. Чи насправді Чорна п'ятниця по-українськи – великий розпродаж, розбиралася наша Лада Донець. Знижки до мінус 90%, акції 1+1 – третя річ у подарунок. У Чорну п'ятницю, мабуть, немає такого магазину, який би не намагався заманити покупців вигідними пропозиціями. Історія Всесвітнього дня розпродажу почалася в Америці на початку 60-х минулого століття. Україна доєдналася до ери Чорної п'ятниці у 2013-му. Чи справді пропозиції такі привабливі, ціни низькі, чи це банальний маркетинговий хід? Історія Чорної п'ятниці починається в Америці. І не із шаленого розпродажу, а із записів продавців. Раніше компанії записували свої збитки червоним кольором, а прибутки – чорним. Перед Різдвом спостерігався купівельний сплеск, тому записи здебільшого чорніли. Магазини вирішили простимулювати покупців купувати ще більше – на знижках. І за стільки років ажіотаж цього дня вщухати не збирається. Я вийшла на Чорну п'ятницю, я побачила ці черги, я зрозуміла, що це дуже незручно, тому що всі на автівках, наприклад, у нас тут на Дикому Заході немає такого транспорту, де можна, якщо ти хочеш там в магазин поїхати, то ти поїдеш лише на своєму авто. От, і не вистачає просто паркінг місць, щоб поставити автомобілі. Ти сидиш просто час, там, годину, дві години в авто. Олена каже, Чорну п'ятницю у США називають крейзі. Американці хоч і не люблять стояти в чергах, та великі знижки цю нелюбов скасовують. Готові стояти кілька годин у черзі за технікою, каже Олена. Адже телевізор, до прикладу, можна увірвати за пів ціни. Американці так прийдуть і так куплять. Вони і так знають, що на Чорну п'ятницю буде знижка. Тут ажіотаж набагато більший. Те, що я побачила у 19-му році, це взагалі крейзі. Я ніколи, взагалі, так в своєму житті ніде, ні в Європі, ні в будь-якому місті Європи такого не бачила, як тут, на Дикому Заході. Це в Америці дійсно більш крейзі. Я, якщо чесно, в Україні, коли я жила, то я на Чорну п'ятницю на шопінг не ходила. У мене не було просто часу на це. В Україні п'ятниця теж чорніє. Однак нерідко вітчизняні магазини використовують цей день в маркетингових цілях. Більшість підприємців знижки просто вигадують. Маркетологи зазначають, реальна середня знижка під час Чорної п'ятниці – 10%. Тому ціни у день найбільших розпродажів такі, як і під час будь-якого іншого великого свята – Нового року, 8 березня чи у день народження крамниць. Проте деякі товари все ж можна купити вигідно і в Чорну п'ятницю. Канцелярія, допустим. Там бытова хімія, там не знаю, подгузники, якась така продукція. Не високотехнологічна. Тобто щось таке просте. Якщо ви хочете зекономити гроші, то покупайте продукцію в інтернеті. Люди потихонечку переходять все більше і більше переходять на маркетплейси і покупають онлайн, тим самим економлять гроші. Різниця примерно може составляти, без всякої, навіть Чорної п'ятниці, в районі там 20-25%. Не втрапити на гачок можна, зазначають експерти. Варто знати хитрощі підприємців. Перша – накручувати ціну перед розпродажем. Якщо ви вже знаєте, що хочете придбати, простежте еволюцію вартості товару. А ще магазини можуть виставляти реальну знижку, але на неходові товари. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпряни поступилися львівським «Левам». У місті триває фінальний етап юнацького чемпіонату України з водного пола. За перемогу змагаються 6 команд – із Закарпаття, Харкова, Львова і Дніпра. 16-річні ватерполісти розігрують медалі в басейні ДНУ. Детальніше про гарячі баталії – наш В'ячеслав Куліш. У перший день турніру зійшлися команда ДНУ та один з фаворитів змагань – «Леви» зі Львова. Проте у протистоянні на перший план вийшла не майстерність спортсменів, а холоднеча. Цього дня температура води, як і у приміщенні, була нижче норми. К сожалению, вода в бассейне была очень холодная, очень непривычно, поэтому большое количество судорог было, тяжело играть было очень. Гра насправді була така, не така, як ми планували.
погодні умови в басейні трошечки нам завадили відіграти так, як потрібно. Тим більше, що половина складу замерзла ще до середини гри. Аби зігрітися, гравці гребли щосили. У таких умовах вирішальним фактором стали характер і велике бажання перемогти. Це була дуже гарна гра. Це грали не юноші, це грали мужики. І сьогодні команда Львова, може, більш була вдала. У ході поєдинку суперники щоразу наздоганяли один одного, але цього разу більше пощастило гостям. Вони перемогли з перевагою усього в один м'яч – 12-11. Що наша команда мала досить багато часу на підготовку, і порівняння з тим, як ми грали на тренуваннях, це зовсім результат, який ніхто не очікував. Ні тренера, ні кожен з команди – це, напевно, невеличке розчарування. Проте шанси у Дніпрян на призове місце залишаються. Команда ДНУ мірятиметься силою зі збірними Харківської та Закарпатської областей, а також ще з однією львівською командою. Чемпіон турніру визначиться у неділю 28 листопада. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Бажаю вам тільки позитивних новин, бережіть себе і залишайтесь відкритим.